Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів», «СІТВ» та «Вікон СТБ». Росіяни сьогодні ракетою вдарили по центру Краматорська. Про це повідомив міський голова. Щонайменше одна людина загинула, шістьох поранено. Ударом російської ракети пошкоджено 6 будівель. Це і готель, і житлові багатоповерхівки. Очільник Донецької облвійської адміністрації Павло Кириленко закликав місцевих мешканців евакуюватися, бо росіяни здійснюють усвідомлені обстріли мирного населення. Ще один удар ворог наніс сьогодні зранку по місту Слов'янськ. Там теж є поранені серед цивільного населення. Знову обстріл Слов'янська, знову РСЗО, Слов'янський курорт, мікрорайон Лісний, Артема. Є поранені. Без особи нужди, будь ласка, не виходьте на вулицю. Росія щодня вбиває цивільних на Донеччині. Лише за минулу добу внаслідок обстрілів загинуло 7 мирних жителів в Торецьку, Авдіївці, Кодемі і Сіверську. Ще 2 отримали поранення. Росіяни обстріляли загалом 16 населених пунктів з артилерії, зенітно-ракетних комплексів та ракетних систем залпового вогню. 47 цивільних об'єктів зруйновані. Цієї ночі ворог атакував і Одещину. 2 російські ракети влучили в сільськогосподарські ангари. В одному з них знаходилось 35 тонн зерна. Вимальовується чітка тенденція до того, що ворог намагається знищувати наше зерно. Не лише краде на тимчасово окупованих територіях, а знищує сільгоспангари, майбутній урожай, зерносховище. А одна з російських ракет, випущених сьогодні по Одещині, влучила в танкер «Millennial Spirit» під прапором Молдови, що дрейфує в морі ще від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Окупанти в нього влучають уже вдруге. В Одесі на пляжах встановили огороджувальні сітки, аби відпочивальники не лізли у воду. Місцева влада вже не знає, як віднадати людей від моря. Всюди висять попереджувальні таблички з написами «Міни», пляжі патрулюють поліцейські, а представники військкомату періодично роздають там повістки. За останній місяць на ворожих мінах вже підірвалось 2 відпочивальників. Утім, відчайдухів не лякають навіть смерті. Це один із місцевих пляжів. Не дивлячись на всі застереження і заборони, десятки людей засмагають та навіть купаються в морі. Таблички заміновано, для таких відпочивальників вже стали такою ж буденністю, як і ліжак на піску. Як вам водичка? Плохо. А чому ви купалися? Мило мені знімати. Ось ця жіночка разом зі своєю подругою, угледівши камеру, поспіхом вилазить з води та збирає свої речі. На питання, чому ігнорують попередження, відповідають – усі лізуть в воду, і вони теж. А ви не боїтеся, що може міна підпливти? Ні, тільки що, коли я була здесь весь пляж був в воді. Ну так, всі люди були в воді. Є багато випадків вже, коли люди лізли в воду і підривалися на мінах. А цей чоловік наразив на небезпеку не лише себе, а й свою маленьку доньку. Заборону на відвідування пляжів вважає абсурдом. Ви бачили, ми по колено купались в водичці. Ну так, тут же міни можуть приплисти. В тиху погоду таку? Сумніваюсь. Волнорез є для цього ще. Ви ж повинні знати трохи. Ну розкажіть мені, як міна повинна преодолеть волнорез, який тут по всьому побережжю? Розкажіть, як це? Перепригнути? У військовій адміністрації вже не знають, як достукатися до людей. На пляжах всюди попередження. Поліцейські патрулюють узбережжя та розганяють відпочивальників. Втім, щойно патрульні йдуть, люди знову розкладаються на піску. Не допомагають і військові, що роздають на пляжах повістки. Вхід у воду днями огородили сіткою. Намарно. Чи не щотижня ворожі протикорабельні міни прибиває до Одеського узбережжя. 2 чоловіків уже загинули, коли купалися у морі. Кілька днів тому біля курортного містечка Южне здетонувала ще одна міна. На щастя, обійшлося без жертв. Голова Одеської військової адміністрації Максим Марченко укотре закликав людей бути обережними та не нехтувати своїми життями. І наголосив, курортного сезону не буде. Пляжі не відкриють, допоки з України не вийде останній російський окупант. Через недотримання заходів безпеки та ігнорування вимог адміністрації, люди на пляжах гинуть від ворожих мін, які викидає на берег. Головне наше завдання – це збереження життя і здоров'я мешканців області. Тому спільно з міською радою було прийнято рішення не відкривати пляжі. Якщо люди не почнуть дотримуватися правил, у військовій адміністрації обіцяють запровадити більш жорсткі покарання.
Анастасія Кожушко, Євген Рипенько, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. На Зміїному знову замайоріли українські прапори. Наші військові повернули жовто-блакитні стяги на острів, який кілька місяців був під контролем російської армії. На одному з них написали: «Пам'ятай, російський військовий корабель, Зміїний – це Україна». Нагадаю, боротьба за острів точилась від 24 лютого, коли росіяни захопили Зміїний та взяли в полон українських прикордонників та морпіхів. Потім ворог облаштував там свої бойові позиції та встановив ракетні комплекси. Тиждень тому, після вдалої спецоперації наших військових, окупанти втратили 30 одиниць військової техніки, живу силу та полишили Зміїний. Свою втечу загарбники назвали жестом доброї волі. На Київщині знесли пам'ятник дружбі України з Росією. Монумент, присвячений 300-річчю воз'єднання України і країни-агресорки, демонтували у Переяславі за рішенням місцевої громади. Цей пам'ятник не більше, ніж інструмент російської пропаганди. І звірства окупантів у Бучі, Ірпіні, Гостомелі і Бородянці – черговий доказ, що ніякого воз'єднання з терористичною країною не існує, додав очільник Переяслава. Тим часом у Києві вирішують, що робити з найбільшим гербом СРСР на пам'ятнику «Батьківщина-мати». Міністерство культури навіть запустило голосування через застосунок «Дія». Українцям пропонують три варіанти – залишити все, як є, зняти герб СРСР або замінити на тризуб. Результати мають бути відомими за два тижні. Окупанти розстріляли його з автоматів на порозі квартири, поціливши в обличчя, кінцівки та черево. Лікарі майже не давали тяжкопораненому шансів, та він наперекір долі вижив. А нині ще й мріє повернутися до війська. Це історія енергодарця Сергія Швеця, який зараз вже перебуває у безпеці в лікарні. Про спротив загарбникам та надлюдську волю до життя. Далі у сюжеті. Нині у лікарняній палаті він знаходить у собі сили усміхатися. Та ще за півтора місяці тому Сергій був однією ногою в могилі, коли окупанти майже у притул розстріляли його з автоматів. Нога, рука, сюди, тут живот десь вийшло і тут бідро теж на виліт. Ветеран АТО та діючий тероборонівець. 53-річний Сергій із побратимами на початку березня давав відпір окупантам на блокпості на в'їзді в Енергодар, допоки ті не почали перти на броні. Відходимо! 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 Поджигаємо! Відходимо! Потім був варварський обстріл атомної станції, де Сергій 20 років пропрацював слюсарем. Чоловік був змушений вийти на роботу вже за добу після атаки на ЗАЕС. Ну, а на станції та прильоти, болванки були з танків, вони були без зривателей. По території валялися, переходи в грязній зоні були пробиті. Якщо б попали в турбіну, турбінне відділення, то грозило б аварія. Згодом, каже Сергій, хтось злив окупантам списки атовців та тероборонівців. Виїжджати з міста, де почалися чистки, було вже запізно, тож чоловік, тримаючи удома автомат на поготові, чекав, коли за ним прийдуть. І 23 травня вони прийшли в шістьох. Почали виламувати двері, вони побачили в мене автомат. Я в відповідь, вони одразу теж мені, я потім в ванну, мені одразу по касательній. Через щеку пробило ухо, пробило ногу, видів, як кусок м'яса вирвало, потім рука, перебило руку, живот, бідро. І я случайно перевернув автомат по привичці, як ватою прикрив серце. У мене дві пулі попадають в затворну раму. Я розумів, що вроді би, як би мені все. Утім, майже смертельно поранений Сергій ледь не укротив віко одному з терористів, що погрожував його добити. Я не знаю, на автоматі, на адреналіні, за горло його, як поймав, мою руку єль оторвали від нього. Сергія у вкрай тяжкому стані доправили до лікарні, де він витримав ще й 10-годинну операцію. За кілька тижнів йому стало ліпше, і чоловік, розуміючи, що в Енергодарі на нього чекає катівня, потай спромігся виїхати до Запоріжжя. Тутешні медики кажуть, Сергій вижив дивом. Ранення лицевого черепа, ранення брюшної стінки, ранення верхньої і нижньої конечності. Звісно, найтяжче – це ранення іменно брюшної стінки. Степень тяжкості ранення була висока,
Это связано с потерей крови, это связано с повреждением жизневажних органів. Енергодарський мер Дмитро Орлов, який допомагав з евакуацією Сергія до Запоріжжя, каже, окупанти нині вчиняють терор по всьому місту. Вбивають або заради викупу викрадають людей. Людей масово викрадають, навіть з прохідних вже викрадають. Якщо на початку тих от катувань і організації цих катівень ми мали розуміти, що це десятки осіб, зараз вже перейшов на сотні. Тобто десь одночасно знаходиться кілька сотень осіб, мешканців, мирних мешканців міста, яких катують. Попереду в Сергія тривале лікування та реабілітація. А потому чоловік, який вижив після розстрілу окупантів, воліє бити їх на фронті. Якщо комісія розрішить, повернутися в строй. Андрій Почтєв, Артем Дажанков, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Борис Джонсон оголосив, що йде у відставку з посади прем'єр-міністра Великої Британії та лідера консервативної партії. Нового очільника консерватори оберуть до кінця літа, а наступний прем'єр почне працювати у жовтні. Звільнення Джонсона стало результатом безпрецедентного тиску на нього з боку членів його уряду через вечірки на Даунінг-стріт під час локдауну. Останнім же ударом став скандал із членом уряду Крісом Пінчером, який відповідає за дисципліну консерваторів у парламенті. Його звинуватили в сексуальних домаганнях, а Джонсон, нібито знаючи про це, все одно погодив його призначення. На знак протесту свої посади за останні дні залишили більше півсотні міністрів та урядників. У своєму зверненні до британців Джонсон згадав і про українців. Прем'єр запевнив, що Британія продовжить підтримувати Україну за будь-яких обставин та виконає всі свої обіцянки. Я хочу сказати мільйонам людей, які голосували за нас у 2019 році, багато хто вперше. Дякую за найбільшу підтримку консерваторів з 1987 року. Ми в Британії продовжимо підтримувати боротьбу українців за свободу так довго, як буде потрібно. У той же час ми просуватимемо велику програму інвестування в українську інфраструктуру та технології, найбільшу за століття. Британія ще до російського вторгнення почала нарощувати темпи постачання озброєння Києву і однією з перших оголосила про відмову від російських енергоносіїв, щоб не фінансувати армію окупанта. У британському уряді наголошували, що перемовини з Путіним можливі тільки після успіху українців на полі бою. Тож в Україні, за долею Джонсона, спостерігають з не меншою увагою, ніж у самій Великій Британії. 65 тонн медикаментів та устаткування японські доброчинці передали в лікарні найбільших постраждалих від війни міст. Гуманітарний хаб «Житомир» спільно з японськими партнерами допомогли медустановам кровоспинними препаратами, антибіотиками широкого спектру дії та протизапальними ліками та від хронічних хвороб на загальну суму у 4 мільйони доларів. Зокрема, подарували 7 надсучасних апаратів ШВЛ київському Охмадиту та ще 5 лікарням різних областей. Зараз, коли є всі підстави очікувати якихось масових поступлень, раптових, це може бути вкрай важливим, тобто наявність достатньої кількості таких апаратів для того, щоб забезпечити вітальні функції важких пацієнтів. Дуже багато запитів з різних куточків України, як від фізичних, так і юридичних осіб. Дуже багато людей звертається до нас у соціальних мережах. Найбільше потребують медичного обладнання та медичних препаратів. Поліцейські продовжують евакуйовувати людей з небезпечних територій на Донеччині. Під час останньої поїздки правоохоронцям вдалося евакуювати багатодітну сім'ю з Олександрівки, що поблизу Слов'янська. Їхнє село під постійними обстрілами та бомбардуванням. Ця вирва за декілька метрів від будинку родини від ворожої ракети. Поле поруч повністю вигоріло. У момент обстрілу родина була у сусідів. Це їх і врятувало. Тож поліцейським вдалося вмовити сім'ю полишити свій дім через небезпеку. Родина складається з 4 поколінь – 8 дорослих та 11 дітей. Найменшому хлопчику лише рік. Родину прихистили на Хмельниччині. Я помітив, що діти дуже напугані та запропонував провести евакуацію. Мати була категорично проти, не хотіла бросати худобу та домоволодіння своє, але, скажімо так, спільно з дітьми вдалося домовитися з матір'ю для того, щоб ми їх відвезли на евакуаційний автобус. На території громади ще залишається близько 150 сімей з дітьми, в яких є і багатодітні, в яких більше 10 дітей. Домовляємося з різними громадами
інших областей про те, щоб їх прийняли, поселили, надали житло, годували.